відіскоп. На початку засідання нас повідомили, що нібито міністр виконує відповідальне державне завдання. Державне завдання прем'єр-міністра. Вважаючи, що ми вже не віримо жодному слову міністра спорту, бо те, що він каже, на жаль, не завжди відповідає дійсності, і чим далі, тим більше. Тому ми використовуємо ті способи отримання інформації, які ми можемо використовувати. Це запит на публічну інформацію, і протягом 5 днів служба прем'єр-міністра, я гадаю, повинна нам відповісти, чи давав Арсеній Петрович товаришу Жданову доручення на виконання державного завдання, чи це чергова брехня Міністерства спорту. Це так просто. Ну, а за цей час, поки виникло це питання, виникла ця проблема, з тих пір, як вона була оприлюднена, чи були у вас контакти безпосередньо з міністром, чи все поки що через його замів? Ну, дивіться, у мене особисто була зустріч з міністром спорту. Це було на початку грудня. У нього в кабінеті він запросив нас. Фактично, одразу після його призначення. Так, одразу після його призначення він запросив нас. Це був присутній ще президент Федерації плавання, генеральний секретар Федерації баскетболу України. Ну, так коротко, якщо передати зміст, до речі, словами міністра, теж було цікаво дізнатися, як він розмовляє, то він сказав, що дослівно реформа – це точняк. Реформа – це точняк. Стосовно змісту реформи, він сказав, що з цим йому все зрозуміло. Він дивився ролик 2 рази, тому тут питань у нього немає. Тобто, фактично, він вислав свою підтримку тим пропозиціям, які ви вносили? Ну, за його словами, на 99% він за. Угу. На жаль, як показали вже конкретні кроки пана міністра, то, скоріше, на 99% проти. Бо знову ми чуємо риторику про збереження існуючої системи, а пропозиція була перебудувати систему таким чином, щоб вона відповідала існуючим реаліям сьогодення. Бо сьогодні реалії такі, що держава не може розвивати масовий спорт. В неї нема, на жаль, коштів на розвиток. І основна пропозиція була в тому, щоб дати можливість приватній ініціативі піти у спорт. У якості інвесторів, учасників, зацікавлених осіб, любительських різних клубів тощо. Тримаючи руку на пульсі, ми знаємо, що ця ініціатива приватна, вона існує. Це я вам 100% кажу, як генеральний секретар Федерації плавання. Я знаю про це. Люди зацікавлені, люди хочуть займатися спортом, люди шукають способи, як встроїтися в цю систему, вбудуватися в цю систему, самоорганізуватися. І, як вже в нас заведено, те, що заважає цій ініціативі, це є відношення до неї саме з боку державних органів та органів місцевого самоврядування. В свою чергу, ці органи діють рівно в той спосіб, який дозволений законодавством. Ми запитали бюджет міністерства, я ось про що знаю, наприклад, те, що я можу сказати, то це більше мільярда гривень, на хвилиночку, так? І це бюджет річний, бюджет Міністерства спорту, так? Яким фактично буде розпоряджатися міністерство, направляти абсолютно ці вірно. Кошти туди, куди воно вважає за потрібне? Так, абсолютно вірно. А деталізація, от саме куди будуть направляти? Ну, є деяка деталізація. Ще раз про цю цифру і хто нею буде керувати. Тобто людина, яка стоїть на чолі міністерства, товариш Жданов Ігор Олександрович, він кожен раз, коли я там читаю чи слухаю його інтерв'ю, то він підпирає себе тим, що у будь-якому інтерв'ю він згадує про те, що він не тільки спорту, а ще й молоді. Бо риторика про спорт закінчується там дуже швидко.
ну, він не володіє, як ми розуміємо. І він увесь час каже про те, пропонує говорити про молодь. Ось. Ну, ми порахували, скільки у бюджеті міністерства товариш Данов виділяв на молодь, виявилося, що 1,27% з мільярда гривень. Це йде на молодіжний напрямок? Це йде на молодіжний напрямок, так. Інша частина, тобто, відповідно, 98,73%, це йде на спортивний напрямок. Тобто, по факту, спортом керує особа, яка, ну, не розуміється на спорті. І мільярдом гривень на спорт керує особа, яка не розуміється на спорті. І ось вони ширмують це, зараз ширмують свої дії, знову ж таки, такими красивими словами, як експеримент. І цей експеримент нібито стосується прямого фінансування федерації. За дивним збігом обставин, федерація, яка бере участь в експерименті, це є федерація, яку очолює перший заступник міністра спорту. Ну, зрозуміло, що це дивний збіг обставин, це випадковість, мабуть. Але по факту зараз мова йде про те, що міністерство намагається спрямувати кошти на розпорядження безпосередньо спортивною федерацією. Одне маленьке але. Чинна система не дозволяє надати спортивній федерації той необхідний обсяг повноважень, який повинен бути при розпорядженні державними коштами. Тобто це квазі-розпорядження, це не розпорядження, це ширма. Насправді це може виявитися лише ширмою, бо кожного разу, коли федерація забажає там чимось в лапках розпорядитися, вона повинна бути запитати дозвіл міністерства. Виникає питання, чи це експеримент, чи просто іграшка з грошима, з державними грошима, з грошима державного бюджету. Громадськості це намагаються подати як експеримент. Подати як експеримент. Ну, мабуть, коли в одній особі є перший заступник міністра, голова президент федерації, і в йому підпорядкований цей апарат міністерства, який може менеджмент цих грошей здійснювати, то це можливо. Ну, але ще й експеримент це. І чи характеризує цей, нібито в лапках, кажемо ще раз, експеримент, напрямок, відповідний напрямок реформування. Бо коли мова йшла про пряме фінансування федерації у запропонованій концепції, то таке пряме фінансування федерації, воно попередньо мало пройти через рейтингування федерації, через справедливе розподілення коштів. Ну, про це достатньо багато говорилося. Так? Звісно, так. Через укріплення самих федерацій, таким чином, щоб вони мали технічну, організаційну, фінансову іншу можливість розпоряджатися цими коштами. І відповідне надання їм повноважень самостійно управляти цими коштами, а не за дозволом міністерства. Вітіскоп. Спортивне відео.